Чим наступним гостем Валентин Бадрак, директор центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, з нами на прямому зв'язку. Пане Валентине, ми раді вас бачити в нашому ефірі. Слава Україні! Доброго ранку, слава Україні! Щиро вітаю вас, героям слава. Як завжди, дуже радий приєднатися до апострофу і поговорити про війну. Да. Так, пане Валентине, пропоную розпочати з такої тематики озброєння, насправді, тому що вчора, перед тим, як вже лягати відпочивати, гортав стрічку новин, і дуже багато було повідомлень з приводу вибухів, загрозів ракетних ударів, повітряна тривога в багатьох містах і Російської Федерації, тимчасово окупованих територій, власне. З тих, що я собі виписав, це, як мінімум, півострів Крим, це Курськ, це Горлівка, це Донецьк, це Бердянськ. І от географія, вона постійно зростає. Не лише в технологічному плані, але і в кількісному. Ми можемо говорити про те, що от українські розробки не стоять на місці, що у нас зростають спроможності, і скоро таких ударів може бути більше і більше. Дуже цікава тема. Я, з вашого дозволу, хочу сказати, що у четвер в цей команда Security Talks на апострофі, да, якраз пропонує аналіз спецоперацій і ударів, оцих вогневих ударів. Тому ввечері в 21:10 усіх запрошуємо подивитися в прямому ефірі на апострофі саме цю тему. А тепер щодо дня сьогоднішнього. Ну, на мій погляд, от аналіз, спостереження, власне, не дня сьогоднішнього, а це десь серпень і вересень. А якщо ще більш точніше, то я відлік беру з 17 липня, коли було знищено літак дальньої авіації Ту-22М3, причому невеличким дроном. Як сказав наш головний розвідник Кирило Буданов, що дроном трішечки більше, ніж метр довжиною. Да? І що я з цього приводу хочу сказати? Дійсно, ми спостерігаємо величезне нарощення спецоперацій і різних вогневих атак. Хочу звернути увагу на те, що більшість цих атак завершується успішно. Якщо особливо брати півострів Крим, поки що окупований. І переважно це характеризується тим, що українці навчилися використовувати комбіновано свої засоби і сили, свої спроможності. Ну, як розповідають самі, будемо казати, ті, хто атакують, да, то виходить, що так, що спочатку дронами перенавантажується протиповітряна оборона противника, а потім відбуваються пуски крилатих ракет. Що для мене дуже важливо, це те, що почали використовуватися українські ракети, модернізовані «Нептуни». Ну, звісно, верифікацію ми не можемо нічого цього зробити, але якщо в офіційні повідомлення вже двічі казали про те, що саме українськими ракетами були знищені цілі, і, зокрема, хвалений, розрекламований, який росіяни вважали взагалі такий непереможний комплекс ППО ПРО С-400 «Тріумф» було знищено українською ракетою «Нептун». Причому, я хочу звернути увагу, що українська ракета є крилатою ракетою дозвуковою. Дозвуковою. Це означає, що цей С-400 мав би легко збивати такі дозвукові ракети. Більше того, вони впевнені і вони переконують, що С-400 здатний збивати балістичні ракети. Балістичні – це, в принципі, оці Атакамс, Army Tactical Missile Systems, які ми хочемо отримати від Сполучених Штатів, і які можна використовувати з пускових установок «Хаймарс», тобто з снайперської артилерії, і балістичні ракети, які, ну, на мій погляд, які росіяни збити не зможуть. Чому вони так сильно бояться саме цих ракет? Тому що їх вони збивати не зможуть, і з ними можна буде, ну, фактично
фактично забезпечити звільнення Криму, фактично, да, якщо так казати. Але, звісно, як завжди, питання у кількості, і фахівці кажуть, якщо нам дадуть, там, умовно кажучи, 100 ракет, то це не вирішить питання, тому що там було випущено до 2003 року, а після вже не випускалося в Сполучених Штатах, було вироблено 488 таких ракет. Але, на мій погляд, якщо Сполучені Штати нададуть 100 ракет, а потім ми отримаємо 100 Таурус від Німеччини і ще додатково по 80-100 ракет від Франції і Британії, то це буде цілком нормально для того, щоб забезпечити звільнення Криму. Ну, принаймні, підготувати звільнення Криму, я б так би сказав би. Якщо повернутися до цих спецоперацій, то дуже важливо, що Україна розпочала саме масове використання дронів, різноманітних дронів морського і повітряного базування. Ну, знову-таки, не можу не сказати, що про необхідність виробництва таких дронів наша аналітична група, центр наш, і ми працюємо з Академією наук, з першим віце-президентом Академії наук, академік Володимир Горбулін. Разом ми багато це питання вивчали. І після того, як у вересні 2019 року десяток дронів «Камікадзе» легко уразили нафтопереробне виробництво Саудівської Аравії, і при тому, що Саудівська Аравія мала вже Петріоти системи, да, ми тоді одразу сказали, ну треба швидко робити дрони, треба швидко робити дрони. На жаль, ну мушу тут констатувати, не тільки з 19-го, а з 14-го року, коли почалася війна, і до 23-го року час був втрачений. 5 років каденції президентської Петра Порошенка і 4 роки президентської каденції Зеленського були втрачені в цьому сенсі. Дякуючи Богові, у нас з'явилася молода команда Мінцифри, яка почала у 22-му році оцю армію дронів, започаткувала. Звісно, воно не могло дати одразу вибуховий результат, і досі ще ми не маємо, я б сказав би, аналогу шахеду, ми не маємо, тому що немає централізації в цьому питанні. І поки що всі дрони, які виробляються в Україні, вони виробляються хаотично, несистемно і, будемо казати так, ну, з наміром і з сподіванням, що ось ця система буде створена. Звісно, мені б хотілося, щоб вона була створена, ну, вже десь протягом місяця наступного, щоб було у нас централізована ситуація. Хто цим буде займатися, Мінцифри чи Мінстратегпром, ну, мені особливо зараз вже не важливо. Важливо, щоб був єдиний центр, який буде цим займатися і який буде координувати і керувати всіма оцими системами, не тільки випробуваннями, а і уніфікацію суміжних систем. Я маю на увазі навігацію, систему наведення, зв'язок. І це має торкатися не тільки дронів, наприклад, авіаційних, а має торкатися і морських дронів, і наземних особливо. Зараз буквально 2-3 дні тому я бачив новину про те, що відбувається випробування наземного дрону iCloud. І хочу сказати, що я особисто займався наземними роботизованими комплексами, просував їх, ну, намагався звернути увагу влади, водив їх в цій компанії до заступника міністра оборони, тоді це був Миронюк, водив в Укроборонпром, тоді там до Гусєва, до Айвараса Абрамавичуса. Ніхто чого не чув, нічого не бачив. Зараз кажуть, новий наземний роботизований комплекс. Не новий. Ці комплекси були готові в 2018 році. В 2018 році були і «Мисливець» від КБ «Роботікс», і iCloud від «Робанір», це львівська компанія, яку заснував колишній народний депутат Скрипник, який, ну, на жаль, вже немає його серед живих, але саме такі ініціативи були в Україні завжди. Україна дуже потужна, високотехнологічна держава. Єдине, що нам потрібно, це щоб наші потужні громадянські інститути
примусили владу займатися цими питаннями, займатися системно і займатися, ну, я б сказав би, цілеспрямовано і безперервно. Зараз те, що стосується дронів авіаційних, ну, пішло вже, пішло, дякуючи, і морські дрони пішли. Наземні поки що буксують, поки що гальмують, але сподіваюся, що скоро вже буде той час, коли в атаку першими будуть йти у наступ спочатку роботизовані комплекси, а потім вже люди, і буде набагато менше гинути наших патріотів, підготовлених і мотивованих воїнів. От до чого насправді я веду, і повертаючись до спецоперації, висновок який? Головний висновок. Україна не збирається гальмувати з наступом. Оці спецоперації, оці атаки вогневі – це сигнал і не тільки Росії, а й Заходу сигнал, що Україна не буде сідати за стіл перемовин, за який хочуть усадити Київ. А Україна буде боротися і більше акцентів буде на власну українську зброю. Ось головне, що ми маємо з цих атак.